Сьогодні готуємо торт без випічки. Для цього нам потрібно печиво до кави, може бути любе. Далі, сиркова маса, в мене вже готова, куплена, перебита блендером, ванільна. Можна самому зробити. Желе, 2 пачки, тому що форма в мене велика за діаметром. Желатин, 25 грам. Вершкове масло, 100 грам. Печиво потрібно перебити блендером. Розтоплене вершкове масло заливаємо в крошку від печива. Форму я застеляю пергаментом і утрамбовую так щільно печиво. Форму з печивом відправила в морозилку на 20 хвилин. За цей час заливаю желатин холодною водою. Беру сиркову масу. Я заливаю ще склянкою молока, тому що це виявилось замало для моєї форми, щоб було більше об'єму. І додаю туди желатин. Далі все збиваю блендером ще раз, щоб була однорідна маса. Так, вже пройшло 20 хвилин, я дістала печиво з холодильника, заливаю сирковою масою, розрівнюю все рівненько і відправляю знову у холодильник хвилин на 40. Поки відправила в холодильник застигати, за цей час розчинюю желе, так як на пачці написано, 400 мл на пачку желе. Далі в холодильнику ще хвилин 20 воно застигло і все. Ось такий тортик в нас готовий. Дуже швидко, економно та без випічки. Те, що треба в наших реаліях без світла. Смачного!